Коли болить, тоді я звертаюся обов'язково. А зараз закінчились пілюлі в мене. Василь Трофимчук – один із 4200 пацієнтів, яких обслуговують у Богданівецькій амбулаторії сімейного лікаря. Чоловік каже, проживає у селі Копистин Хмельницького району. За необхідності доїжджає до лікаря на велосипеді. Мусив приїхати ти, щоб виписали обратно, бо трошки безкоштовно, воно трошки по карману не так лупить. В Богданівецькій амбулаторії працюють два лікарі, каже її завідувачка Ольга Пилипець. Медзаклад функціонує тут з 1993 року. Обслуговують в амбулаторії населення 5 навколишніх сіл – це Копистин, Богданівці, Масівці, Івашківці та Колибань. Зараз у медзаклад потрібен ще один лікар, каже Ольга Пилипець. Також бракує нового обладнання та машини для виїздів до пацієнтів. У нас і немає на чому працювати, з ким працювати. Тобто, і навіть, бачите, молоді спеціалісти, медсестри також не дуже хочуть іти сюди працювати. У нас машина дуже-дуже стара, і яка вже ремонту разів за 10 підлягалася, і вона то працює, то не працює. Не вистачає і лікарів, і нового медичного обладнання у Лісогринівецькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини, каже її завідувачка Раїса Макутра. Вільна одна посада сімейного лікаря. От в нас в травні місяці був новий сімейний лікар, приходив, але запитав, чи є де жити, чи є жильє. Жилья немає. Амбулаторія не приспособлена так, як для повного обслуговування. Тут немає спеціальних кабінетів. Працівники Лісогринівецької амбулаторії обслуговують жителів із Климашівки, Скаженець, Пашковець, Печеського, Ходаківців та Лісових Гринівців. Та на відміну від амбулаторії Богданівецької, Лісогринівецька потрапила до переліку тих, хто отримає нове приміщення. Ось саме на цьому місці і має з'явитись нова амбулаторія у Лісових Гринівцях. Тут будуть обслуговувати, як і раніше, 3900 людей. Усі вони – жителі навколишніх сіл. Планують здати будівлю до кінця цього року. На місці цього стаціонару мають побудувати нову типову амбулаторію з всіма кабінетами, які відповідають сучасній амбулаторії. Обіцяють нове обладнання. Все буде нове, по-новому. І з квартирою для молодого лікаря. 10 амбулаторій побудують та 17 реконструюють на Хмельниччині у цьому році, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. На це з держбюджету виділили 213 мільйонів гривень. На будівництво Лісогринівецької амбулаторії витратять 6 мільйонів 48 тисяч. 10% від цієї суми профінансує тамтешня об'єднана тергромада, каже Яків Цуглевич. Об'єднані територіальні громади і сільські ради вже виділили землі під будівництво. Вони разом додають 10% від вартості будівництва сільські громади і селищні громади, там, де буде будівництво. Лікарів 21 амбулаторії забезпечать житлом. Приблизно 1 300 000 йде на житло. Це дуже важливий крок для того, щоб забезпечити саме сімейного лікаря в селі. І ми надіємося, що сімейні лікарі поїдуть в село, де будуть гарні умови праці, умови проживання. Дарина Денисенко, Ярослава Антошевська, Іван Мовчан та Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.